Ймовірно, ви незалежний артист, який бажає випускати свою музику без лейблу, так само як і я, витратили немало часу для того, щоб знайти надійного дистриб'ютора музики, який би не тільки швидко доставляв вашу музику на всі стрімінг-платформи, такі як Apple Music, Spotify та інші, але й давав можливість без проблем отримувати та виводити ваші доходи. Якийсь час назад я знімав відео про те, що вам більше не потрібен лейбл і ви можете випускати музику незалежно, отримуючи весь дохід від стрімінгу. Я наводив плюси і мінуси співпраці з лейблом і випускаючи музику самостійно через дистриб'ютора. І я пропонував 3 дистриб'юторів, умови та особливості яких є дуже привабливими та в цілому вигідними. Серед них є дистриб'ютор CD Baby. І ось через якийсь час в мене вже накопичилися звіти про стрімінг музики, власне, як і доходи з неї. А я нагадаю, що через CD Baby я випустив лише 2 релізи. Це сингл «Ми без світла», який вийшов в грудні 2022 року, і саундтрек-альбом «Abandoned», який вийшов в січні 2023. І саме ці релізи, а особливо альбом «Abandoned», приніс мені найбільші показники по прослуховуваннях і скромних доходах. Цьому посприяли саме відео, в яких я просував певні треки, а також відео з інших каналів з геймплеєм Stalker 2, де була використана моя музика. Деякі з тих відео назбирали сотні тисяч переглядів на YouTube, і цей рахунок також йде в кількість прослуховувань на платформі. Ці прослуховування монетизуються, якщо музика відповідає вимогам і була додана в базу YouTube Content ID. Це все я говорю для того, щоб ви зрозуміли основні джерела трафіку для релізів і мали уявлення, з чого формується дохід. Бо в даному випадку найбільшу кількість прослуховувань та доходів принесла саме монетизація музики на платформі YouTube. Так ось, повернемось до теми проблеми, яку я хотів висвітлити в цьому відео. Це вивід коштів з CD Baby для українського артиста. Чому саме для українського? Бо я з України і ділюся власним досвідом. Ймовірно, що ця ж проблема є і для інших сусідніх країн, де можливий вивід коштів. Бо в даний час, на час запису в січні 2025 року, через військові дії та окупацію Росією певних регіонів та областей, CD Baby не можуть надсилати виплати людям з повністю або частково окупованих областей України, таких як Донецька, Луганська, Запорізька та Херсонська, а також громадянам Росії та Білорусі. Звісно, в країнах Євросоюзу, Сполучених Штатів Америки та інших такої проблеми, скоріш за все, не буде. Але справа не в цьому, адже я живу в тій частині України, де вивід коштів можливий. Проте я вже вкотре не можу їх вивести і, схоже, адміністрації CD Baby байдуже на цю проблему. Бо з тих пір, як я намагався її вирішити своїми зусиллями, вияснити, як взагалі це зробити, я надіслав їм чергового листа на електронну адресу, після чого минуло 2 місяці, а я досі не отримав жодної відповіді. Кожного разу, коли дохід досягав встановленої межі для виплати, вони надсилали мені ці кошти на PayPal, і вони поверталися назад. В результаті я вже декілька разів намагався та не зміг вивести кошти, і за кожну спробу була знята комісія, хоча самого переказу по факту не відбулося. Наразі CD Baby пропонує 2 можливих способи вивести кошти. Це банківський переказ або через PayPal. Звісно, що мені, як громадянину України, вигідніше переказувати гроші через PayPal. Доходи від прослуховування музики на даному етапі розвитку моєї кар'єри незалежного артиста дуже мізерні, а комісія за переказ через PayPal складає всього $2,5 США. Натомість банківський переказ можливий тільки через SWIFT, і за це з вас тягнуть комісію в розмірі $20 американських. На хвилинку, коли ти отримуєш свої перші 20, 40, 60 доларів за прослуховування музики, то $20 комісії – це забагато, чи не так? Тож варіант переказу через PayPal наразі є єдиним розумним вибором. Але в цьому і є проблема, принаймні в цьому випадку. І я не знаю, на кого тут вказувати пальцем в першу чергу, на CD Baby чи на особливості переказів в Україну. Разом з тим, я довгий період чекав на повернення коштів у розмірі $25 за вартість релізу CD Baby, який я придбав, але так і не зміг скористатись послугами. Я запросив повернення, і ці гроші мені повернули, і вони без проблем були переказані на мій PayPal-рахунок. Я був здивований, а як так? Повернути гроші вони мені змогли, хоча послуги я оплачував з банківського рахунку, а виплатити мені дохід на PayPal є проблемою. І так як сервіс підтримки CD Baby не зміг мені пояснити причину, я звернувся із запитом до підтримки PayPal.
бо саме вони не проводили платіж. На що підтримка PayPal відповіла мені наступне. Я переглянув ваш обліковий запис, зареєстрований в Україні, і хочу повідомити вам, що через платіжні правила країни ви можете отримувати платежі лише за категоріями особистих причин або від родини та друзів. На жаль, якщо хтось спробує надіслати вам кошти, класифіковані як товари за послуги, ці транзакції будуть позначені та не будуть оброблені. Я пропоную вам зв'язатись з особою, яка має намір надіслати вам гроші, і порадити їй використати відповідний спосіб оплати, подібний до того, що вони успішно зробили 25 жовтня 2024 року. Це допоможе гарантувати безпроблемне надходження коштів. Отже, PayPal повідомили мені, що вносити якісь зміни в мій аккаунт не потрібно, що справжня проблема криється в платіжних правилах України, і вони порекомендували, щоб мені переказували кошти в такий же спосіб, як тоді, коли CD Baby повертали мені кошти за невикористану послугу. Сподіваюсь, вам зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарі. Тож, цією інформацією від підтримки PayPal я написав листа в підтримку CD Baby з запитом надсилати мені кошти в той самий спосіб, яким вони повертали мені гроші за невикористану послугу. І як я сказав, я досі не отримав відповіді на цей запит. Схоже, доведеться складати нове звернення в підтримку. Тож я подумав, що буде доцільно розповісти вам про це і поділитись таким досвідом. Адже якщо ви громадянин України, мешкаєте тут і також вирішили скористатись послугами CD Baby для дистрибуції своєї музики, то рано чи пізно ви так само, як і я, зіткнетеся з цією проблемою. Тож нехай мій досвід допоможе вам її вирішити. Бо як я бачу, про це чомусь ніхто не говорить. Але ж я точно не один такий. Чи взагалі ймовірно, що я один на всю Україну користуюсь послугами дистриб'ютора CD Baby? Чи можливо просто інші артисти ще не досягли певного рівня доходу для виводу? Хто знає. Але я вже неодноразово помітив, що постійно зіштовхуюся з якоюсь проблемою, про яку ніде ніхто нічого не говорить, і я ніби першопроходець шукаю і знаходжу спосіб її вирішення. І якщо є можливість, я, звісно, стараюсь завжди ділитися таким досвідом з вами, щоб допомогти. Ось така наразі є проблема, і я дуже сподіваюся, що CD Baby врахують це і зрештою все владнається. Бо по великому рахунку це питання до платіжних правил України. Але до кого тут звертатись? З часом я переглянув умови та почав користуватися послугами іншого дистриб'ютора – Lender, з яким я вирішив випускати всі свої наступні релізи. За 2024 рік я вже випустив багато музичних релізів саме через цього дистриб'ютора та отримав перші звіти про прослуховування моєї музики та надзвичайно скромні доходи від цього. І я поки що не знаю, як саме і чи зможу я без проблем вивести доходи від них, проте я вже знімав відео про свій перший досвід співпраці з Lender і порівнював їх з CD Baby. Ви можете подивитись це відео за посиланням. Хоча перший досвід був не дуже вдалим, в цілому всі наступні релізи Lender доставляли на платформи дуже швидко. Якщо я не планував реліз на конкретну дату, а просто випускав його якомога швидше, то музика з'являлась на платформах вже через 1-2 доби, а модерацію проходила за кілька годин. Тому поки що я всім задоволений, а як буде далі, побачимо. Буду ділитися з вами досвідом по ходу справи. Цілком ймовірно, я ще буду користуватись послугами CD Baby в майбутньому. По-перше, бо вони все ще будуть опрацьовувати дані по моїх кількох релізах, а по-друге, можливо, деякі нові релізи я все-таки випущу через них. Головне, щоб вони владнали питання з переказом, і я та інші артисти з України могли без проблем отримувати зароблені кошти. Отож, дякую за увагу, побачимося в наступному відео.